похилили голови перед подвигом наших захисників. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих за Україну на пагорбі слави в Ужгороді. Діяння рашистів не залишиться безкарним. Боролись, боремось, поборемо. Слава Україні! Героям слава! Сумом і болем у серці зібралися небайдужі, аби покласти квіти на могили воїнів, які віддали життя за свободу і незалежність України. Звісно, важливо, ми не могли не бути тут, тому що зараз саме основне – це підтримувати наших захисників і вшановувати пам'ять, що великою ціною ми здобуваємо наразі цю перемогу. Слава Україні! Слава захисникам! Чимало представників військових формувань та силових структур не оминули таку подію. Я вам хочу сказати, що вся наша держава перетворилася на захисників. Одні зі зброєю, одні волонтери, інші працюють на місцях для того, щоб підтримувати державу, підтримувати бойовий дух. От. І це дуже важливо, тому що ми маємо бачити один одного, підтримувати один одного. І ми розуміємо, що перемога буде за нами, і свою землю ми нікому не віддамо. Це дуже велике свято, тим паче, що такий період часу – це війна за нашу свободу, що ми були вільні, ми, наші діти. Це війна до кінця, до переможного кінця, і ми будемо це робити, будемо боротися, і це велика шана наших захисниць, наших захисників. І ми не можемо віддати, щось поступитися. Ні, це вже наша війна. Війна буде до кінця, війна буде переможна до кінця. І ми це зробимо. Ми зробимо це заради наших дітей, за наше майбутнє. Ми не можемо нашим дітям передати війну. Війна буде закінчена, буде мирною, буде небо мирне. І ми будемо працювати. І Україна буде саме вільна. Україна і сама супердержава буде. Це Україна буде. Поздравляємо і будемо шанувати. І будемо довго шанувати. Шанувати будемо століттями, поколіннями, шанувати наших захисників, захисниць. 14 жовтня – потрійне свято покрови захисників та козацтва. У цей день молимося за всіх, хто боронить Україну. В нашій організації вже 5 чоловік загинуло, так сталося. Ну, така судьба випала на Україну, але перемога буде за нами. Не уминули увагою кожну могилу на цвинтарі і представники обласної влади. Свято українських воїнів. Сьогодні, коли вони боронять нашу державу, боронять нашу незалежність, свободу і демократію, воно дістає зовсім інший зміст. Сьогодні ми разом тут, де захоронені наші воїни, завдяки яким ми сьогодні можемо жити, існувати в нашій державі. І головне наше завдання всіх, хто не воює, зробити так, щоб їхня смерть не була пустою, щоб ми зберегли державу, щоб економіка працювала, щоб діти вчилися, і вона дійсно була Україна, тому що вони гинуть за нашу державу. Кожну хвилину гинуть наші захисники, оберігаючи нас. Сьогодні в Закарпатті мир, завдячуючи тому, що віддано борються наші Збройні Сили. Сьогодні віддано працюють ППО, і важливо пам'ятати кожного військовослужбовця, кожного захисника, який віддав своє життя за наш спокій, за нашу незалежність і за наше майбутнє. Тому сьогодні ми відзначили. Підходжу до кожної могили для того, щоб запам'ятати і віддати честь кожному захиснику, який загинув за нас.